Вот такая сегодня погода. Хмарно. Ну, может, и будет солнце трохи. Падают горіхи. Можно найти несколько горіхів. Щось их в цьому році мало. Температура 12-13 градусів. Якось так. Горіх он уже перевзувся в інший наряд. Ще трохи попадають листя. Вон сонце виглядає потроху. Якось так погодка. В самому кишлаке десь 9, ну майже 10. Ми цю справу виправимо. Я вам вже запалив, трошки протоплю. Буде тепліше. Сьогодні швидко розпалилося. Ну, щось стріляє. Чай тут, як полагається все.